вітання! Незабаром Рівне відзначатиме 730-річчя першої писемної згадки, поважної та авторитетної дати. Вперше свій власний день народження місто святкувало у 1983 році. Як це було? Наскільки пафосно рівняни вшановували різні події у минулому? Про це поговоримо сьогодні з гостем програми «Один на один» рівненським старожилом Володимиром Мануїловичем Кулієм. Мої вітання. Добрий день, шановні глядачі. Отже, пане Володимире, декілька слів про себе. Я, Кулій Володимир Мануїлович, родився в 1928 році у місті Рівне. Я являюсь корінним мешканцем міста Рівного, так само, як і мої батьки, і прадіди, і діди. У 34-му році я пішов до школи. Мене батьки віддали в школу, приватну українську школу, шестиклясову імені Івана Мазепи. Я її закінчив у 39-му році. Не закінчив, а в перейшов в шостий клас, але в 39-му році розпочалася польсько-німецька війна, і я вже більше в школу не пішов. 17 вересня нас визволила радянська армія, от, і я вже пішов в школу при радянській владі. Нас понизили на один клас, я знову попав в п'ятий клас. Закінчив я 6 класів за радянської влади, а потім почалася війна в 41-му році, і моє навчання закінчилось, тому що німецька влада забороняла нам вчитися. Там були різні школи, відкривалися, я не знаю, детально розказувати. Ні, не треба детально, цікаво просто. Але вони всі ліквідовувались німецькою владою, тому що німецька влада не хотіла, щоб ми були грамотні люди. Скажіть, освіту ви отримали за якою спеціальністю і ким працювали? А в 44-му році знову вернулася радянська влада. Я пішов навчатися в середню школу номер 1. В середній школі номер 1 я навчався по 1948 рік. Ні, не треба, я ж кажу. Яка освіта була, якими працювали? У мене освіта була середня технічна. Я кінчив Львівський технікум радіоелектроніки. Працював я в Міськсвітлі головним інженером. Тобто на початок 80-х років, перед тим, як пішов слух містом про святкування там, у 1983 році, ви працювали у Міськсвітлі, так? Так. От скажіть, будь ласка, як коли вперше ви почули і дізналися про те, що місто готується до святкування такої торжественної події, як 700-річчя з дня першої писемної згадки? Тоді була згадана, писемна згадка про місто Рівне наше. От і у 83-му році, якщо я не помиляюся, було відзначене таке, я б сказав би, невелике, а таке стихійне, свого роду тихе відзначення міста Рівного. На честь цього відзначення була нарисована картина, яка вона зараз існує на домі біля універмагу. І там написано, що дата народження міста Рівного по писемних даних і продовження цього всього аж іде до нинішнього дня. За радянської влади, щоб так гучно відзначали якісь такі події, як місто Рівне, там ще інші події, то не дуже то відзначалися. Навіть такі свята, як 8 березня, вони не відзначалися, і День перемоги, на перших порядках вони не відзначали так гучно, як відзначаються зараз.
Ну, бачите, Володимир Манойлович, тут я з вами можу трошки посперечатися. Чому? Тому що якби історики і книжки говорять про інше. Якраз таки свідчать про те, що на початку 80-х, от влада, яка побачила про економічні проблеми в Україні, якраз таки і створювала оці свята, і ці всі дні народження і річчя, і шукала ці всі події. Зокрема, був відзначено День Києва приблизно в тому районі, і ще декілька отаких от великих пафосних річ. Тобто, незважаючи на те, щоб на прилавках якби не було продуктів, влада знаходила гроші і виділяла їх на такі от святкування. Скажіть, ну, можливо, це просто вас воно обійшло стороною? Можливо, так було? Я не хочу вдаватися в полеміку, розумієте, по відношенню цього. От. Можливо, радянська влада вже починала потрошку відзначати ті чи інші свята, які належали для громадськості, будемо так говорити. І от помаленьку почало воно відроджуватися. Але це були початки. Вони не були такі гучні, а були такі стихійні, тихі відзначення. От, допустимо, я працював в Міцвітлі, ніхто не давав вказівки там включити ілюмінацію на такі свята, а так. Стихійно проходило, робили чи, ну... Почекайте, а зазвичай на такі свята, як Новий рік, 1 травня, 9 травня, якийсь був специфічний режим роботи ілюмінації, так? Ну, відзначали, розумієте, такі святкові, ну, як виразиться, в театрі робили... чи академії такі, розумієте, святкові, як то кажуть, для нагадування. А ці свята вже такі державні, це Новий рік, це 7 листопада, 1 травня, то вони відзначалися на високому рівні. І тоді Міцвітло включало ілюмінацію, всі ці проблеми, підготовлювалися до цього свята. Кожна організація підготовила, підготовку вела до таких державних на той час свят. Ну, що я можу сказати ще, що всі ці свята, ми прекрасно знаємо, були паради, були мітинги, були, так сказати, демонстрації, все це проходило в такому державному великому масштабі, як 7 листопада, так само 1 травня. Ну, а Новий рік, це сам по собою був вихідний день, і люди відзначали його також на державному рівні. Скажіть, будь ласка, чи відчули ви зміни, наприклад, у святкуванні за часів Брежнєва у 70-х роках і, наприклад, у 80-х? Чи відчули ви, наприклад, зміни якісь певні, коли були святкування при Хрущові? От Хрущов, Брежнєв і 80-ті роки. Ну, я вам більш пафосно було, менше пафосно. Я вам хочу сказати. Якийсь, можливо, контроль був за вами. Ваша присутність була там обов'язково чи не обов'язково? Як це все відбувалося? Я вам хочу сказати одне, що при владі, так сказати, Йосифа Сталіна, при далі зміні влади Хрущовщина, потім от, то таких великих гучних свят не відзначали. Воно все було так тихо, мирно і гарно. А вже коли прийшов Брежнєв, то він узаконив ці свята, так сказати, на з'їзді, на Верховній Раді, День Перемоги, День 8 березня, вони ввійшли в свята державного значення. От. І від тих пір ми продовжуємо ці свята святкувати, як День Перемоги в такому великому масштабі,
Так само і день 8 березня в такому праздничному режимі, і по сьогоднішній день. А день міста Рівне стали, так сказати, гучно відзначати вже в останній період на цих 90-х років. От ввели вже це свято, так сказати, визначилися днем свята. Було багато там таких нюансів, що от такого-то дня в маї святкувати, хто казав, треба на покрову святкувати. І вирішили в останній час, що святкувати День міста Рівного в такому святковому виразі на державному рівні 25 серпня, після... Ну, остання неділя серпня. Ну так. В цьому році вона якраз попадає на 25 серпня. От. Скажіть, будь ласка, ну а отак один день святкування, наприклад, ну якого там, 9 травня святкування по Рівненській. Отак, давайте от спробуємо пригадати. Це були паради, це був мітинг, це от середньостатистичне святкування по-рівненськи, як воно проходило? Це було виступи якихось колективів, художніх колективів Рівного. Як це все? Як ви, до речі, проводили ці святкування? Я вам хочу сказати, що свято, допустимо, любе свято державне, воно проходило на державному рівні. Завжди відзначалося напередодні свята, в театрі були, значить, як і святковий такий святкове відзначення. Як то його називають? Заходи, напевно. Ну, заход... Нагородження відомих, почесних громадян Рівного, напевно. Ну, всі туди могли зайти, всі по запрошення, і на тому святі завжди був доклад зроблений про здобутки Рівненщини, про чому. От, а потім... Урочисті збори, напевно, урочисті збори називалось. По відзначенню міста того чи іншого свята державного. Тобто 7 листопада, 1 травня. А після цих святкових зборів, ну, на зборах зачитувались, значить, звіти, доклади високопоставлених, так сказати, урядовців, кому поручалося це зробити. От, а після цього всього, то були дані великі концерти рівненських колективів. Не тільки колективів, а колективів зі всієї області. Приїздили, запрошували їх сюди і робили такий великий святковий концерт у театрі, от, на сцені. Ну, стосовно якихось акцій на вулиці і на вулицях самого міста. От багато є світлин, багато є фотографій, де ну, мітинг, і де, я так розумію, виступали перші керівники області, так? Ну, таких мітингів не було, а завжди вранці 8-го чи там 1 травня то ложили квіти до монумента Леніна, до пам'ятника Леніна. Ішли чи урядовці, перші секретарі, там, чи, значить, перші партійні керівники. Партійні керівники і ложили квіти, а щоб так мітингувати, то воно не було. Скажіть, а що ви можете розповісти про, ну, наприклад, участь у таких от парадах, я не знаю, як це правильно назвати? Хтось контролював цю присутність вашу? От вам говорили, що треба, щоб ви там були присутні? Бачите, це був такий, сказати, обов'язковий, ну, вихід кожної організації на демонстрацію. Спочатку йшло
був парад війська, так, от окремих, а потім, після цього параду, йшла вже демонстрація, був спеціальний список, хто, яка організація іде за ким. І всі заводи, всі підприємства йшли в такому порядку. Збирались вони там, де зараз Свято-Воскресенський собор, і звідти помалу в 10 годин, так сказати, в 10 годин починався цей парад, цей демонстрація і парад. Ішли, ну, а там стояли на трибуні спеціально, ну, і кричали «Слава КПСС», там, і ще отакі мітингові заклики. Послідовність організації була одинакова? А послідовність організації була, так сказати, розписана, хто за якою організацією має йти. Можливо, навіть якісь репетиції були, чи напевно? Ні, репетицій не було ніяких, всі збиралися от там, на тому. На чи були якісь виступи художніх колективів потім в парку, наприклад, на літній естраді? Ну, в парку відбувалися такі святкові виступи, розумієте. Як ви думаєте, от більшість рівнян, які приходили вранці от на цей парад, вони йшли туди добровільно, чи все ж таки вони йшли туди, тому що для того, щоб не мати проблем потім із керівництвом у себе на роботі, як ви думаєте? Я думаю, що на ці паради не дуже-то хотіли виходити люди. Кожен хотів віддихнути, а не парадувати. І в останній час то на підприємствах вже виділяли, так сказати, стільки-то чоловік, кожна організація має представити на цю демонстрацію людей. Розумієте? От, і вже навіть в нас, я в Міжсвітлі працював, все, то не всі, там 10 чоловік, чи що від нашої організації мало йти. Ну, директор, головний інженер, там, те друге, і робітники. Визначалися. І ви так само визначали там? Ну, да. Ти був минулого разу, тепер ти йдеш і так далі, тому подібне, да? Так. Таким чином. Скажіть, ви згадували вже так, ну, частково, давайте от, можливо, більше пригадаємо, от все ж таки ви, як людина, яка жила у Рівному, Рівне, яке було, ну, під владою 4 країн, починаючи, ну, від Польщі, потім окупованої Німеччини і радянська Україна, ну і зрештою незалежна Україна. Так. От за поляків, як відбувалося святкування при поляків? Зараз я вам хочу сказати, що наша Україна, вона завжди була окупована. Завжди. Оце тільки, розумієте, коли була Козаччина в нас, Хмельниччина, оце була вільна Україна. А потім стала лівобережна, правобережна Україна, і тільки всі захватчики були в нас. Нас захватила, допустимо, у 14-му році, як відбувалася Перша світова війна. Пане Володимире, ну це ми далеко трохи від теми йдемо. Давайте ми пригадаємо Рівне, і пригадаємо Рівне кінця 30-х, і можливо ви, то я як вам маленьким хлопчиком... Сказати, в 20-му році настала Польща. В 1920 році кінчилася Перша світова війна. Пішов розподіл держави. Наша частина перейшла до Польщі, а та частина від Корча перейшла під Радянський Союз. Що за Польщі? За Польщі святкували польські свята. Польща святкувала 11 листопада, в них був державне свято, і 3 мая. 11 листопада це була неподлеглость Польщі, незалежність Польщі. А 3 мая це був День Конституції їхній.
Так само на ці дні завжди були паради, демонстрації і тому подібне. От. Щоб таких концертів там чи щось таке, то не відбувалося, а так ці паради відбулися і все. В цих акціях за Польщі. А щоб хтось почекайте, в цих акціях брали участь поляки чи українці також? Ну, ви як школяр, представник української школи, брали участь в тих акціях чи ні? Ні, ми не брали участь. Взагалі не брали. Тобто це в основному поляки святкували свої власні свята. Ну, польські школи там чи гімназії, все. От. А українці ініціювали які, ну, ініціювали якісь свої власні свята тоді при Польщі? Чи ви не згадаєте? Ні. Я тільки можу згадати одне таке поминальне свято по Симону Петлюрі. Це було, значить, в 36-му році, коли 10 років загибелі Симона Петлюри, то тоді у нас на стадіоні перед, тоді ще був цей руїни замку Палацу Любомирських. Так? А там був стадіон, то на тому стадіоні був великий зроблений молебень. І на тому молебні відзначали школи. От наша школа, гімназія українська, там відзначали цей великий молебень і всі українці, які, так сказати, були прихильники до цього торжества. Це було тільки в 36-му році один раз. І більше нічого. Стосовно німців. Ну, допустимо, в нас була рідна хата, то там згадували Давайте стосовно німців поговоримо, бо часу не так уже і багато залишається, добре, якщо ви пригадаєте поговоримо. Під час коли німецької німецька окупації. Коли німецька влада прийшла, то вона нічого не давала робити, ніяких не було стихій. Був театр, був, так сказати, очолював його Демо Довгопільський. От, його арештували, розстріляли і все, бо він був націоналіст. Німці теж так само знущалися з людей, як і радянська влада. Всіх патріотів українських, всіх цих таких знатних людей, вони старалися знищити. Як радянська влада, так і німецька влада ставилася до патріотів України. Так що, а щоб щось таке стихійне було, нічого не відбувалося за німців. Бо всі були школи закриті, навчання було закрите в нас в Рівному і тому подібно. От. І от така ситуація була, ну так сказати, не дуже то весела. Всі люди боялися, ждали, бо і людей ловили, і виселяли, ну, брали на роботу, розумієте, німці. Стосовно незалежної України, скажіть, будь ласка, от як, на вашу думку, змінилося ставлення рівнян до всілякого роду святкувань, от теперішніх рівнян? На вашу думку, чи не забагато ми взагалі святкуємо, от як ви думаєте? От ми говорили про те, що, наприклад, був час, коли взагалі свят ніяких не було, правильно? І... Ну так. Ну а в нас які свята? Я вам сказав би, що в нас зараз теж державних свят аж нема. Ну, які в нас свята? Ну як? День Незалежності. Ну як? Ну, День Незалежності теж святкують. Я не знаю, як зараз будуть святкувати. Я щось по телебаченню не чув ніякого сценарію на День Незалежності, як в Києві, так само і в Рівному. Ну, будуть якісь там мітинги, будуть щось таке от подібне до того, але щоб так гучно відсвяткувати, як належить оцей День Незалежності, то я щось не зустрічав ніколи. Вже 20 років, то так усе стихійно, то нема грошей. А цього року то я й не чув, які там будуть, так сказати, які сценарії святкування Незалежності України в Києві, ну і в нас в Рівному.
Ну, зрештою, ще трохи рано говорити. Я думаю, що обов'язково плани святкувань з'являться, так само, як і плани святкувань у місті Рівному. Я вам, Володимир Мануїлович, дуже дякую за те, що прийшли до нас в гості. Можливо, ще щось хочете сказати? Можливо, привітати хочете рівнян з наступаючими святами, хоча, в принципі, ще доволі рано. Я, маючи нагоду, так сказати, виступити по телебаченню, я вітаю всіх рівнян з Днем Незалежності нашої Батьківщини, яка боролася віками за неї, і бажаю для народу щастя, здоров'я, успіхів в їх ділах і праці, і по становленню самої нашої Батьківщини. Так само я вітаю і рівнян з Днем міста Рівного і бажаю їм всього найкращого, щастя, здоров'я, довгих років життя, щоб вони завжди святкували цю знаменну дату. Ну Хай щастить вам, дорогі рівняни! так, користуючись нагодою, завчасно Володимир Мануїлович привітав з наступаючим Днем Незалежності і Днем міста. Ну, я ж хочу сказати про те, що у радянському минулому святкування різних річниць та подій було частиною загальнодержавної ідеології, що пропагувала серед громадян комуністичну ідентичність. 25 серпня Рівне відзначатиме День міста. І якого кольору буде це свято, залежить насамперед від рівнян. До зустрічі!